Доброго всім дня. Я голова громадської організації ветеранів АТО Бранівського району Сергіївського та Лігівського. На сьогоднішній день ми стикнулися з такою ситуацією. Розумію все, але правильно чи неправильно вимушені просити слова, виступати перед вами в зв'язку з такою подією. Файненько ми передаємо на передову харчі, одежу, щоб там було зручно хлопцям загинути, да? Щоб там в окопах хорошо їм спалося, їлося. Приходимо сюди, показується, ми нікому не потрібні, крім Шатовського. Тому що треба відкапуватися, ми до нього звертаємося. Да? Тому що хлопці заходять і так далі. Справа в слідуючому. У нас є закони, але вони не діють. Але, на жаль, мало того, що вони не діють, чомусь їх не беруть до уваги ніхто. На сьогоднішній день це стосується безкоштовного перевезення. Я не прийшов просити кошти, я не прийшов за себе просити, в мене є організація, є хлопці. Значить, просимо вас, я звертаюся до районної ради, просимо вас надати роз'яснення щодо стану та порядку відшкодування коштів на безкоштовний проїзд пільговим категоріям осіб, а саме учасникам антитерористичної операції, далі учасникам АТО, згідно пункту 7 статті 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту від 22 числа 10 місяця 93 року, номер 3551-12, та виконання пункту 3 постанови Кабінету міністрів України, деякі питання надання пільг у готівковій формі з оплати проїзду усіма видами транспорту загального користування на міських, приміських та міжміських маршрутах від 14.03.2018 року, номер 197. Просимо терміново, з огляду на соціальну гостроту даного питання, надати копію розпорядного рішення, яким регулюється порядок безкоштовного проїзду учасників АТО, або порядок відшкодування проїзду із зазначенням порядку отримання квитків або талонів. Хочу до вас звернутися, в разі відсутності затвердженого розпорядженого документу просимо забезпечити безкоштовний проїзд та зобов'язати виконувати норми чинного законодавства підприємствами-перевізниками міського та міжміського транспорту. В разі виявлення порушення вищевказаних нормативних правових актів вимушені будемо звертатись до правоохоронних органів ЗМІ та суду з позовом на перевізників та органів місцевої влади. Я в усній формі продиктував наказ, закон та постанову. На що не було сказано в віконечко, читайте у нас оголошення. Так, наказу ти не маєш нічого. В оголошенні, я розказую ситуацію. В оголошенні написано, звертайтеся в ради, в місцеву раду, тобто районну раду та місцеві органи самоврядування. Я ще раз хочу сказати, я не прийшов просити гроші. Дайте нам відповідь по цьому питанню. Чітко згідно законодавства. Добре, так. Я так розумію, що ви записалися на початку сесії не було, так? З самого початку не було. Я ж казав, що у нас буде це питання скорбати, що треба буде це питання вирішувати. Через те ви повинні буде зараз звернутися з листом від своєї спілки, але це ж не тільки ваші, це ж будуть всі ті, які мають зробити право на пільгу. Категорія громадян Бранівського району. Звернутися всім до органів місцевого самоврядування, до ОТГ, до районної ради, то за що відповідає, щоб вони на своїх сесіях по можливості передбачали певні кошти, бо тому що ті, що держава виділа, а держава виділа на місяць 108 гривень на кожного півроку. Але якщо ці 108 гривень плюс факт, хтось не їздить, а комусь і не хватить, тоді ще якісь додаткові кошти, щоб громади передбачали собі їх бюджет. Хто зможе, буде мати таку можливість, буде мати фінансову спроможність, той буде виділяти. Хто не зможе, ваше перше. Держава виділа, але ми нічого не знаємо, нічого не приймали, воно якесь. Я не знаю, що це дефіція, є конкретна пропозиція в адміністрації. Так, я не знаю про що говорити. Я вам дякую за інформацію. Ну, Лука, Микола, давайте ще раз.
держава. Районна рада також надалася відповідними пропозиціями. Зараз вивчаємо питання, скільки оце у нас в районі мають право на безплатне перевезення. Є відповіді із Думбовської ОТГ, є відповіді з Довбовської ОТГ. Довбовська громада планує видавати талон. Думбовська громада поки що у цього питання утримується. Відповідь на яка така, що кошти немає, але будуть доводи. Наскільки мені відомо, вчора відбувся концом Баранецької громади, де це питання згадалося. Казали, що звернуться до нас за тим, щоб дати їм кількість, хто має право на перевезення. Я таке доручення дав спеціалістам, як потрібно сьогодні ми будемо мати картину, ясно, скільки по якій громаді, скільки по двох старських радах людей мають право на перевезення. Це не всі пільгові категорії. Пільгові категорії. Сюди входять ветерани війни, це учасники бойових дій, інваліди війни, вдови і учасники війни, діти багатодітних сімей і учасники ліквідації аварії на ЧАЕС. Це ті, хто має право на пільгове перевезення, на монетизацію кошти. Якщо взяти по ветеранах війни, робили аналіз, десь по району, 437 чоловік. Більше десь 1200 дітей, молодіжних дітей. І 456 учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Значить, повна картина, якщо зробимо сьогодні аналіз, і по цих громадах, дамо переліком керівників. Ну і буде далі тривати контролі, яка громада прийме яке рішення. Це допомагає вас таким часом? Ну, я цікаю, що робочі людей. Ми їздимо за кошти, правильно я вам розумію? Тобто, я хлопця повинен дати відповідь. Мені дзвонять, мене запитують, я нікого не тривожу. Хлопці йдете в касу, берете квиток і їздите, правильно? Так. Правильно? Ну, скажуть, якщо кошти не виділили, то дійсно вони мають право на пільгове перевезення. Я хочу почути відповідь, бо я буду писати листа, якщо так потрібно. Дійсно, закон розтану ветерани війни мають відповідати на захисту. Учасники АТО підпадають під статтю 7 цього закону. Там чітко передбачено. Безкоштовно. Право на оплати приїзд. Але держава, бачите, хоче вичити кошти, щоб, ну, упорядочити. Скажем так, сьогодні отримує пільгу на газ. Не тільки використовувати, а є обмеження. На електроенергію є обмеження. Так само на пільгу перевезення. По області сьогодні затверджена сума 90 гривень на місяць. Дивіться, у нас виходить так. Оця рука не знає, що робить ця рука. Закон є по статусу Федеральної поліції? Є. А Щирі Україні, той тут ще не вибачаюсь. А Кабінет міністрів зовсім нормальний. Позрізав вже всі льготи на газ, скоро лучше було місцеві. Я питав на газ. Тут радше було 600-800 кубів. Я не кажу, не надо 800. Дайте цих 350. Дорогі колеги, на сесії, нас не нарада по цьому питанню. Є конкретне питання, люди, що втримали. А це конкретне питання теж. У робочому порядку ми ці питання вирішили. Ну скільки ви вирішали? І спочатку. Ну хіба що від нас це залежить? Буквально вчора я отримав рішення обласної ради відносно цього. Тобто сесія обласної ради затвердила 90 гривень на місяць для пільгового перевезення. Хлопці, дякую. Вас стримували. По цих 90 гривень це до управління праці соціального захисту? Ні. Повинні затвердити на рішення сесії ОТГ, районна рада на своїх, і ці кошти будуть передбачені в місцевих бюджетах, і тоді місцеві бюджети, можливо, через раду фінансувати, можливо, вони самі будуть фінансувати, але скоріше через нас, бо в нас є повний, скажімо, перелік вільної категорії, персоніфікація, персоніфікація, до якій ми можемо ці кошти оплачувати. Ну, але як їм зараз? Зараз нам що? Зараз дій закон, у нас безплатно
мене до вас прохання. Тоді прохання словесно чи, чи письмово я буду писати, якщо потрібно. Надайте команду, щоб там не займалися. Ви не можете дати. Скажіть, будь ласка, як я тоді буду квиток брати? Мені теж. Ви повинні брати закон і казати, що в мене у вас є закон. Я сьогодні це й робив. Ми визвали поліцію, приїхали, склали. Зараз я буду йти. Вони сидять, посміхаються, ну спали, склали, йдіть далі. Я по собі не говорю, приходять хлопці, другі, треті, четверті. Яка ситуація? Ось що справа. А хто зараз питає, хто продасть?